ти дивишся наймолодіжнішу програму для підлітків Teen TV і з тобою ведуча Наталія. Я та журналісти нашої програми підготували для тебе чимало цікавої інформації, отже сьогодні ти дізнаєшся, яку літературу обирають для себе сучасні підлітки, чому підлітки обирають для себе такий вид спорту, як волейбол. А також я розповім тобі цікаву інформацію про популярну гру Angry Birds. Побутує думка, що у світі сучасних інноваційних технологій молодь перестала читати книжки. Особисто я з цим не погоджуюсь, адже люблю вільний час посидіти, гортаючи сторінки чергового бестселеру сучасності. Остання прочитана мною книжка – це було «Чуже серце» Джоді Пікл. Вона вразила мене важкістю вибору, що постав перед головною героїною. У свою чергу, наша знімальна група вирішила поцікавитись у тінейджерів міста, яку літературу, окрім шкільної програмної, вони обирають для читання. Усім відомо, що книга – джерело знань. Проте у сучасному світі поширена думка, що молодь не звертається до цього невичерпного джерела, а цілодобово проводить свій час в інтернеті. Та як би не так? Днями наша знімальна група вирішила завітати до Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва і дізнатись, чи справді молодь Ужгорода не любить читати. Результати нашого маленького дослідження приємно вразили. Чи любиш ти читати і що ти читаєш? Так, я дуже люблю читати. В основному я читаю трилери та містику. А ще то іноді читаю от класику, але це зовсім такі деякі автори, наприклад, Джейн Остін та Оскар Уальд. А скажи, будь ласка, чим зумовлений твій вибір трилерів? А просто там цікаві сюжети виходять. Мені дуже подобається, як от автори описуються все ці от події. Там, наприклад, коли от якийсь божевільний хоче когось убити, от описується, як він це все робить. Каже, помалю розказується психологію цієї людини, її от дії, чому він це хоче зробити. І там завжди цікава розв'язка. Яку книжку ти прочитала останньою? Ну, нещодавно я прочитала одну книжку, досить таки відому в Україні і в Росії, письменника Макса Фрая. Одна із циклу «Хроніки Єхо». Дуже цікава книжка. Чим вона тебе вразила? Вона написана в такому якомусь специфічному стилі. В ній є своя атмосфера, читач фактично занурюється у неї. Це дуже цікаво і захоплююче. Пауло Коельо «Алхімік». Чим вразила тебе ця книжка? Є такий дух, от коли ти читаєш і гортаєш сторінки, і на сторінках пише, що подув вітер, і ти ніби відчуваєш запах цього вітру і відчуваєш його на собі. Отак дуже гарно описано, дуже легко описано, і просто гортається сторінка за сторінкою, і не відчуваєш плин часу, коли ти читаєш її. І взагалі там такі цікаві думки, що міняють світогляд людини, справді міняють. Наприклад? Наприклад, там була така дуже цікава думка. Якщо ти справді чогось хочеш, то весь світ буде сприяти тому, щоб ти це отримав. Нещодавно я читала книгу «Ритуал», але я вже читала її навіть не вперше, тому що вона одна з моїх улюблених книг. Це книга українських авторів «Подружжя дяченків». Вони дійсно дуже талановиті автори. Я читала багато їхніх книжок і можу з впевненістю порадити їх вашим слухачам чи телеглядачам. А скажи, будь ласка, чим тебе вразила ця книга? Чому вона може навчити? Що з неї може почерпнути читач? Ця книга може навчити тому, що не краса головне, а головне – сама душа, сама людина. Що не можна полюбити людину тільки за красу. Тому що як тільки вона втратить цю красу, тобі вже не буде за що її любити. Як тільки вона втратить силу, то знову не буде за що любити. Але якщо ти полюбиш душу людини, то ваше кохання буде дечим більшим, дечим світлішим. Гіршим і гарнішим. Скажи, будь ласка, зараз ти що читаєш? Зараз я тут знайшла таку цікаву книжку, називається вона «Миттєвості буття». Це про нашу сучасну молодь, чим вона цікавиться, які проблеми в неї виникають, чим живе взагалі. Тобто книжка має бути досить цікава, так? Мені здається, що так. Перші сторінки вже приглянулись, скажімо так. Тут є всі теми, мабуть, які цікавить сучасних підлітків. Це і кохання, і дружба, і життєвий вибір, і самотність.
Тобто цю книжку можна з легкістю порекомендувати нашим телеглядачам, так? Я думаю, що так. Можливо, вони для себе тут знайдуть якісь відповіді. Можливо, допоможуть друзям своїм десь відшукати якісь відповіді на певні питання. Ну і просто це цікаво, це про них самих. Як бачимо, молодь нашого міста любить проводити свій вільний час за читанням. І читає не лише те, що передбачено навчальною програмою. Та на цьому ми не зупинилися, проводячи своє дослідження, а вирішили поцікавитись, у який спосіб школярі ознайомлюються із творами того чи іншого автора. У світі інноваційних технологій чи може електронна книга замінити друковану? На мою думку, ні, тому що книга має свою душу, має свої якісь емоції, які вона може передати. Це неповторне відчуття прочитання книги. Це не можна порівняти з якоюсь технікою. Тим більше, що може замінити приємні вечори з книгою в руках і з чашечкою кави або гарячого шоколаду? Я вважаю, що справжній дух, навіть той запах сторінок, запах фарби, його не може передати електронна книжка. Я вважаю, що електронна книга може замінити друковану, оскільки її не потрібно носити постійно з собою. Якщо маєш інтернет, завжди можна її якби прочитати. А як щодо того, що кожна книга має душу свою, як дівчата нам попередні сказали? Можливо, це так, але в мене, по крайній мірі, я, напевно, не знайшла ще таку книгу, яка б мене от настільки захопила. Кожна думка має право на існування. Комусь зручніше читати книги в електронному варіанті, а хтось не уявляє читання без звичного перегортування сторінки за сторінкою. Що ж, віднайдіть для себе найбільш прийнятний і зручний спосіб гортання сторінок. І пізнавайте цей світ не тільки відчуттями, даними нам від народження, а й за допомогою читання чужих думок та їх переосмислення. У здоровому тілі здоровий дух. Аби було здорове тіло, герої наступного сюжету закликають займатися спортом, наприклад, волейболом. Як ти вже здогадався, на черзі рубрика «Тінспорт». Волейбол – спортивна гра, що розвиває швидкість і точність реакції, спритність, а також покращує координацію рухів. Днями наша знімальна група завітала на тренування до волейбольної команди дитячо-юнацької спортивної школи і поцікавилась у гравців, чому ж вони обрали для себе саме цей вид спорту. Мене привів батько, бо він займався також цим видом спорту. Він десь займався 10 років і надалі займається. Не виникало бажання покинути цей вид спорту? Ні, мені дуже він інтересний. І в ньому як розвивається рухливість, фізична підготовка до, наприклад, як армії або ще кудись. І він тобі пригодиться в житті. Це більш надає саморозвиття, достоїнство своє, можна сказати, мужське. І мені любиться цей вид спорту. Роман займається волейболом понад 6 років і за цей час вже став капітаном команди. А функціональні обов'язки у капітана не такі вже й легкі. По-перше, це руководити, щоб усі збиралися, не забувати про своїх, там керувати, можна сказати, як на площадці, так і за площадкою. Усі, що грають в команді, можна сказати, почти починяються капітану. Іван є наймолодшим гравцем, та цей факт не зменшує важливості його ролі у команді. Я як розпасовщик, я дуже важливу роль і граю, бо якщо я не буду розпасовувати, то вони не зможуть напасти. Зі слів тренера команди Володимира Созанського, зацікавленість підлітків насамперед залежить від ставлення самого наставника до того чи іншого виду спорту. Я вважаю, що все залежить від того, як вчитель чи тренер себе покаже, як він буде любити дітей, так вони будуть любити цей вид спорту, який він преподає. Тому діти, кажу, полюблять такого, який любить цей вид спорту і старається їм привити техніку, тактику і основне – це здоров'я. Діти до мене приходили, наприклад, в школі 8, які хворіли церебральним паралічем. Але вони були звільнені від уроків фізкультури, на волейбол ходили і виправили себе. Володимиру Петровичу любов до волейболу привив його викладач. А тепер, ідучи стопами свого наставника, вже сам тренер ДЮСШ передає цю любов своїм підопічним і виховує в них справжніх переможців.
За 2 роки занять з ними, це короткий час. Вони цього року стали чемпіонами дитячої ліги. Було 10 команд в області з різних спортивних шкіл. Вони стали першими. 7 числа відбувся чемпіонат управління справах молоді, сім'ї, молоді і спорту Закарпатської області. Серед районів вони теж стали першими. Так що я радуюся ними. А от на Україні минулого року, це було скоро, після першого лише року занять, ми були 8-ми, ну там 20 десь команд на Україні були. Ми були у Харкові, ми були в Києві, грали на Львівщині. Одним словом, діти побачили трошки світу. Тож, якщо у вас виникне бажання стати чемпіоном цієї командної гри, сміливо приходьте на тренування до Володимира Сазанського. Якщо ти являєшся щасливим власником якого-небудь тачскріну, то впевнена, що ти маєш завантажену найпопулярнішу гру Angry Birds. Та чи хотілося б тобі побачити цих дратівливих пташок в реальному житті? Наша програма надає тобі таку можливість. Найреальніші Angry Birds зараз у сюжеті. Наразі майже у кожного підлітка є тачскрін, в якому 100% завантажена найпопулярніша гра сьогодення Angry Birds. Якщо ти ним володієш, але про цю гру зовсім нічого не чув, то я тобі зараз про неї розповім. Angry Birds – це гра, в якій розсердженими пташками треба знешкодити всіх поросят. Безліч складних рівнів і цікавих можливостей. Та, напевно, кожен би здивувався, побачивши розгніване пташеня в реальному житті. Художник Мохамед Рауф із Індії сфотографував пташок, які йому так нагадували легендарних Angry Birds, а згодом зробив їх ще більш подібними на іграшкових за допомогою фотошопа. Ці світлини вразили всіх шанувальників улюбленої гри, тому, можливо, після цього Angry Birds стане ще більш популярною. Наразі це перші фото, які відобразили гру в реальності, тож сподіватимемось, що це ще не кінець. На сьогодні це вся інформація, яку ми хотіли розповісти. Наразі я прощаюся з тобою. До нових зустрічей в ефірі. Па-па!